Вештаються біля машин і щось викручують. Дніпряни стали помічати підлітків поблизу своїх автівок. Як з'ясувалося, це такий челендж у TikTok. Хто більше не збирає ковпачків від ніпелів? Про вірусний вплив соцмережі – далі в сюжеті. Крадуть ковпачки з машин. У Дніпрі розповсюдився незвичний челендж. Завдання, яке підлітки отримують у соцмережі – назбирати якомога більше ковпачків з ніпелів автівок. Скручують ковпачки, і ми це більше робити не будемо. Хоча челендж набрав популярності у Дніпрі, у поліції кажуть, зі скаргами до них жоден автовласник поки не звертався. По даному факту, на даний момент, письмових заяв не надходило до відділу поліції, але є інформація у соцмережах, що відбуваються дані правопорушення. Хочу з цим повідомленням звернутися до батьків, щоб були пильними, слідкували, де діти проводять свій час. Та для винуватців передбачені різні види відповідальності – від адміністративної до кримінальної. Залежить від віку крадіїв та вартості завданої шкоди. На СТУ кажуть, вартість ковпачка залежить від марки автівки. Вони йдуть від 5 гривень, як у мене в руках, недорогий, а є дорогі, які стоять по 150, по 200 гривень. Вони підходять на будь-який автомобіль, вони всі однакові, просто у людини є вони більш під марку автомобіля зроблені, як під детейлінг, красиві там, з логотипом автомобіля, а є просто звичайний дешевий варіант, чорний, як на всіх шиномонтажах. Ніпель забезпечує герметизацію повітря в колесі, тож коли немає ковпачка, то всередину шини забивається бруд і тоді важко виміряти тиск. Это сам колпачок, который дети балуются, внутри находится золотник, через который накачивают колесо. Як зазначає психологиня Вікторія Корсунська, у популярності підліткових розваг, які на межі закону, винна не лише пропаганда в соцмережах. Причина і загальні тренди. Один з них – це флешмобна вірусність, коли багато людей роблять спільні дії заради певної мети. Дитяча психіка, вона до 13 років, вони взагалі розвиток побудований за рахунок гри, шляхом гри. Гра є, дитина розвивається. Трошки старше стають, вони отримують соціальні ролі, виконують певні якісь завдання і бажають самовиразитися в чомусь. Дарина ковпачки не викручує і на тіктоківські челенджі не реагує. Проте може сидіти у соцмережі годинами. Тікток є для мене як розважлива програма. Але тут також багато людей, які є взірцями для мене. Якщо дуже сподобається тренд, то я можу викласти собі відео на сторінку. Психологи радять батькам бути уважнішими до дозвілля своїх дітей. І йдеться не про гіперопіку, а довірливі стосунки з дитиною. Дійсно, батьки повинні контролювати, але перше, що вони повинні зробити, це побудувати довірливі стосунки. Коли у вас є з дитиною довірливі стосунки, вона буде приходити до вас з дому і буде говорити, що відбувається. У такому випадку знаходяться добродії, які повертають господарям автівок втрачені ковпачки. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».